Новий завод у Кривому Розі з виробництва технічних газів, як планується, стане найпотужнішим в Україні. Він вироблятиме за добу 1200 тонн технічного кисню. А завдяки його використанню в металургійному виробництві, щороку на 60 тисяч тонн зменшуватимуться викиди СО2 в атмосферу. Це є ще одним прикладом ефективної співпраці між міською владою та інвесторами. Зазначу, що останні роки інвестиції з України виходили, а в Кривий Ріг, навпаки, ми залучаємо нові інвестиції. Що дає створення нового заводу? Це, ще раз підкреслюю, нові технології, це нові робочі місця і головне – це покращення екологічної ситуації. Суттєво знизиться викиди СО2 в атмосферу нашого промислового гіганта. І ще одне, окрім інвестицій виробництва, американські наші партнери, вони будуть також інвестувати і в розвиток нашого міста, покращуючи життя криворіжців. Новий завод вироблятиме не лише промисловий кисень, а ще й азот та аргон. Ці гази теж будуть використовуватися для обслуговування виробничих процесів на АМКР. Сьогодні ми раді оголосити, що компанія Air Products – один із світових лідерів у галузі виробництва промислових газів. Підписала угоду щодо будівництва сучасної повітряно-розподільчої установки у Кривому Розі. Це важлива подія не лише для Air Products, а й для Кривого Рогу, оскільки ця інвестиція створює додаткові потужності із виробництва газів для промисловості міста. Але наш проєкт – це не лише промислова установка. Ми також приносимо у місто нашу корпоративну культуру. Цей контракт є чітким сигналом того, що наша компанія вірить у потенціал українського ринку. З новим заводом, запевняють інвестори, до міста прийдуть і новітні технології для надійного та безпечного виробництва промислових газів. Ми маємо на меті збудувати підприємство для виробництва технічного кисню, для виробництва сталі на ArcelorMittal. Це буде модернова нова установка, яка буде набагато більш ефективною. І це дозволить нам зменшити викиди в атмосферу. Також дуже важливий чинник є індустріальна безпека, тому що це буде нове підприємство, воно буде безпечне, воно буде відповідати всім нормам і вимогам безпечного виробництва технічних газів. На підприємстві ArcelorMittal Кривий Ріг зазначають, новий завод дозволить підприємству замінити застаріле обладнання, що працює вже понад 40 років. Для нас сьогодні це дуже важливий проєкт. Все, що ми проєктуємо та впроваджуємо, також допомагає покращити ситуацію з навколишнім середовищем. І мене насправді дуже тішить те, що разом з нами до цього проєкту долучились і ЄБРР, і також наші міжнародні партнери. Цей проєкт має завершитись у середині 2023 року. І, зокрема, цей рік буде дуже важливий для нас. Усі проєкти, які ми розпочали у минулому, а також розпочнемо у цьому році, вони завершаться саме у 2023. У нас буде завод огрудкування, оновлена доменна піч номер 9, також буде побудовано систему газоочистки, конверторного цеху і додатково ця установка з розподілу повітря. Вона буде надавати кисень. Я також радію, що ми встигаємо, незважаючи на складнощі через пандемії. Криворіжці отримують ще один позитивний ефект від впровадження цього проєкту. Будуватимуть новий завод місцевої організації з використанням регіонального будівельного матеріалу. Тож інвестиції у місто розпочинаються вже зі стартом будівництва. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.